Проект дуже витратний і дуже дорогий. Важливо було відтворити всю архітектурну пам'ятку нашого замку. Це дуже клопітка робота, ручна. Прив'язка до міста, тому що все-таки замок – це одна з архітектурних пам'яток самих давніших. А книжка, тому що це бібліотекарі робили, та книжка має розмір 1,10 м, тобто довжини, і 70 см висоти. Книжечка «Дах» у нас відкривається. Сюди по руках будуть розміщені сторіночки. Сторіночки рекордів. Пізніше, якщо буде наповнення настільки багато книжечок, сторінок, то буде відкриватися сама книжка і також будуть розміщуватися туди сторіночки. Кожна сторіночка має переклад на англійську мову, на українську мову.